Тимося, поговоримо про ігристе, про перейменування і про казуси, які можуть з цим виникнути. А до нас долучається Микола Потоцький, радник директора Українського національного офісу інтелектуальної власності та інновацій, доктор юридичних наук. Пане Микола, вітаю вас. Доброго дня. Пане Микола, у нас тут просто на порозі юридична колізія. Бо дивіться, у нас триває перейменування, і на півдні Одеської області в Україні з'являється село Шампань. Все законно. І це ж тільки питання часу, поки хтось в цьому селі Шампань не буде виробляти якесь вино. Можливо, воно буде ігристе. І він же ж точно назве його шампанським, бо воно звідки? З Шампані. А це буде порушенням закону? Ми можемо в Україні шампанське розливати своє, якщо у нас шампань є? Дякую, дуже цікаве запитання. Дійсно, з точки зору власне найменування географічної назви порушень нема. Маємо право таку назву обирати. Поряд з цим, якщо ми говоримо власне про найменування алкогольної продукції безпосередньо вина, то незважаючи на те, що таке найменування буде правильно вказувати на фактичне географічне місце виробництва товару, використовувати його не можна, оскільки воно співзвучне з всесвітньо відомим графічним зазначенням шампань, які охороняються для вин, виготовлених у провінції Шампань на території Франції. І ми маємо пам'ятати про те, що це ігристе вино виготовляється певним спеціальним способом, традиційним методом з певних сортів винограду. І для того, щоб отримати право на його використання, це найменування виробники дотримуватися певних процедур сертифікації товару, забезпечувати суровий контроль якості на кожному етапі виробництва. В Україні найменування шампань у нас забезпечена правоохорона, власне, в рамках угоди про асоціацію з Європейським Союзом. І ми маємо передбачити, щоб наші виробники на певний ще період, поки що відбувається так званий перехідний період, після завершення такого перехідного періоду вже не використовували це позначення, власне, у своїй продукції. Тобто, почекайте, можна уточнити, в Україні його можна буде продавати, але експортувати не можна, чи як? Ні, після того, як завершиться оцей перехідний період, він, власне, у нас буде рухатися до 1 січня 2026 року. З цього періоду ми вже маємо повністю припинити використання, власне, цих позначень, таких як і шампань, як і коньяк, те саме. Тобто, Тиса більше коньяком не може називатись в Україні? Ми маємо розвивати власні бренди, власну продукцію. Нам є чим пишатися. Тому, звісно, маємо фокусуватися вже на географічних позначеннях українських. А є якась межа? Ну, умовно, там, відповідно до норм української мови, те ігристе, яке в теорії будуть виробляти в українській шампані, воно може ще називатися там шампанівське. А є якась межа між маркетинговим ходом рекламним і от прям тих правил, яких ми маємо дотримуватися вже під час вступу до Євросоюзу? Ви знаєте, ця межа дуже тонка, надзвичайно, я би сказав, тонка. І я би навіть не радився з цією межею, скажімо так, гратися або використовувати, тому що європейське законодавство і угода про асоціацію з Європейським Союзом, які ми вже привели наше законодавство, до речі, відповідність, вона є доволі суворою, відповідне законодавство. І воно визначає, що неправомірне використання, в тому числі і будь-яка імітація географічного зазначення для відповідних споріднених товарів, які не відповідають специфікаціям товарів відповідним, і може призвести до зловживання такою репутацією географічного зазначення, це вже фактично є порушенням. Тому та назва, на яку ви зазначили, шампанівське, можна вважати певною імітацією зареєстрованого географічного зазначення, того зазначення, яке охороняється на території України, відповідно, це може вважатися порушенням прав. А який штраф, яка санкція в ЄС і в Україні? Стосовно розміру санкцій, я не буду лякати наших виробників, шановних цими відповідною відповідальністю. Поряд з цим я можу значити, що треба буде обов'язково компенсувати завдані збитки, а ми розуміємо вартість пляшки ігристого, власне, пляшки вина шампанського у порівнянні із тими збитками, які можуть бути завдані. Це має бути обов'язково компенсовано, поряд з цим мають бути компенсовані і, відповідно, всі витрати на такий судовий процес компаніям, які будуть забезпечити заходи. Тому це надзвичайно високі суми. А наскільки вони прискіпливо моніторять? Я маю на увазі, це ми з вами вже знаємо, що в Україні буде своя шампань, але ж навряд чи у французькій шампані вже відстежують. Чи поки не почали продавати, їх це не сильно хвилює?
відстежують і надзвичайно уважно відстежують. Причому це відстеження відбувається на декількох рівнях. Власне, на рівні безпосередньо порушення прав як правовласників, так і на рівні держави, яка має забезпечити в контексті того, що ми є кандидатами на членство в Європейський Союз. Більш того, ми вже вважаємо себе майже членами Європейського Союзу, що для нас є важливо, маємо забезпечити максимально відповідність нашого правового поля цим вимогам. Тому це все відстежується. Відстежується правовласниками, відповідними асоціаціями, які здійснюють захист прав інтелектуальної власності на такі товари, як на території Франції, країн Європейського Союзу, так відповідний моніторинг здійснюється і на території України. А що з українським? Тому так ми в фокусі увазі. Тому так ми в фокусі уваги дуже прискіпливо. А що з українськими географічними зазначеннями? Скільки їх зараз? І чи ми змогли якось зареєструвати якесь зазначення за от 2 роки повномасштабної війни? Ви знаєте, можу відзначити те, що якраз 23-й рік відзначився таким дуже сплеском заявок на географічне значення на території України. Ми розуміємо, що відзначення такої символіки, власне, в позначеннях, які використовують українські виробники, воно дійсно перевертає увагу. Україна – це сьогодні бренд в світі номер один, Україну всі знають, і відповідно виробники мають справедливе право користуватися цими привілеями, які надаються саме впізнаваності їх продукції і товарів. На сьогоднішній день у нас в Україні зареєстровано всього більше 24 географічних зазначень, які, власне, походять з території України. Ми маємо і мінеральні води, ми маємо і вина, і географічні для зазначення для сирів. І навіть у нас наразі зареєстровано географічне зазначення для черешні. Тобто мелітопольська черешня також у нас охороняється, відповідно, як географічне зазначення. У 23-му році зареєстрували ми Придунайську Бесарабію. Ми зареєстрували Шабак-Ашабак. Аша-Абаг, географічне зазначення, відповідний вина. І зараз на розгляді в Україві у нас, власне, розглядається Херсонський кавун, заявка відповідна, Медзакарпаття. У нас розглядається Закарпатське вино заявки. Тобто це таке дуже високий, скажімо так, активність національних заявників по захисту назв їх продукції. А які правила для отримання географічного зазначення? Ну, от я з Оболоні, і я от мрію, щоб оболонське пиво, яке всі вважають центром просто пивоваріння України, теж було географічним зазначенням. Оболонь є, є, пиво є, є. Ну, всі ж правила, ні? Майже всі правила. Правила реєстрації географічних зазначень доволі складні. І вони, власне, пов'язуються з тим, що географічне зазначення дуже за такими загальними правилами, щоб не завантажувати наших шановних глядачів. Та вони конспектують там уже. Медзакарпаття буде, я там вся Оболонь вже з листочками сидить. 100%. Тим не менше, необхідно обов'язково довести, що ця назва географічна і той товар, який походить з цієї назви географічної, вони є взаємопов'язаними і мають певні особливі якості, властивості, які виключно або головним чином зумовлені конкретним географічним середовищем. Тому, якщо відповідно буде доведено, що на території Оболонського району міста Києва є певні такі особливості, які дозволяють, власне, ідентифікувати цю назву з цим районом і з цими особливостями, то тоді можна претендувати на таку назву. Поряд з цим це все відбувається під час проведення експертизи. Під час проведення експертизи з двох частин є експертиза, пов'язана, власне, з тим, коли компетентний орган надає підтвердження, що саме цьому географічному району властиві певні такі особливості характерні, які впливають на таку назву і забезпечують її ідентифікацію. І, власне, Укрнайві вже з урахуванням цих документів, які надаються компетентним органами, він вже реєструє права інтелектуальної власності. І ця процедура є доволі насиченою певними процедурними діями, як то складання заявки, публікація відповідної заявки для того, щоб там певні зацікавлені особи могли надати свої заперечення. Тощо. Ну, а далі вже надається правова охорона. А якщо ці експерти, про які ви кажете на першому етапі, це мають бути українські чи міжнародні? І наскільки важливо, ну, умовно, Херсонський кавун, вони ж не поїдуть на, ну, там, якби гаряче на Херсонщині, щоб проводити всі ці дослідження?
Допоки що так, Гари, що. А тим не менше, це все проводиться експертиза на рівні аналізу документації. Тобто подаються відповідні відомості про те, які є певні характерні особливості, і вже на підставі такого документального аналізу, власне, і перевіряється відповідність заявлених характеристик цим критеріям. А чи це якось впливає на популярність продукту? Я маю на увазі, може це підвищує його назву? Ну, шампанське справжнє ми не беремо до уваги, але умовно, Мелітопольська черешня, вона ж, здається, вже кілька років, як має географічне зазначення. Ну, там, не беручи до уваги те, що зараз це тимчасово окупована територія, але це якось піднімає престиж. От в чому мета цих географічних зазначень? В першу чергу мета, звісно, захистити від недобросовісних користувачів. Тому що ми маємо розуміти, що якщо ви отримуєте таку правову охорону, ви можете заборонити іншим особам, які, умовно кажучи, підробляють відповідну продукцію, які хочуть отримати таку недобросовісну вигоду на такій назві і використання певного елементу, то це робиться в першу чергу для того, щоб захистити відповідні свої інтереси, бізнес-комерційні інтереси, власне, на виробництво такої продукції і ідентифікацію. Звісно, це впливає одночасно і на ціну такої продукції, тому що якщо ми розуміємо, що конкуренція в певному сегменті вона є визначеною, і коли ти бачиш, що у тебе на товарі написано географічне зазначення, ти розумієш, що держава в даному випадку гарантує певну якість, певні властивості, певні характеристики, які притаманні цьому географічному району. І саме на цьому також додатково формується і ціна такої продукції. Якщо ми говоримо, наприклад, якщо ми говоримо про наші товари, які мають певну якість, і от ми говоримо про те, що наші виробники алкогольної продукції, наші виновиробники беруть участь у відповідних міжнародних заходах, виставках і представляють свою продукцію, власне, і коли вони маркуються саме цим географічним зазначенням, вони вже зазначають про те, що Україна відповідає за цю якість, і Україна відповідає за те, що ця географічна назва відповідає певним критеріям, про які вона значена. З цими критеріями, до речі, можна ознайомитися. Власне, і реєстрація передбачає те, що будь-яка особа може ознайомитися з певними характеристиками в нашому державному реєстрі географічних зазначень, які вносяться під час такої реєстрації, і перевірити, чи дійсно воно відповідає цьому. Дякую вам дуже, пане Миколо, за ці роз'яснення. Микола Потоцький був з нами, радник директора Українського національного офісу інтелектуальної власності та інновацій, доктор юридичних наук. Говорили про те, що українська шампань то з'явилася, але з шампанським треба бути дуже і дуже обережним, тому що це захищається законом. Невелика пауза далі. О 17:00 повертаємося з новинами і продовженням розмовних студій.